виконання та слова підтримки і любові до рідної держави, які зараз так потрібні кожному з нас. Усім нам мирного неба. Ось і закінчився цей складний навчальний рік. Шановні випускники, серед усієї цієї метушні зупиніться і згадайте, як 9 років тому ви, прийшовши ми з батьками за руку в новенькій красивій формі, перше почули перший дзвінок. Як перша вчителька, така добра, чуйна і уважна, запросила вас у клас. А там перше знайомство з однокласниками, потім перші книжки, перші оцінки, перша перерва, перша симпатія. І ось ви вирушаєте у самостійне життя. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що воно не таке вже й просте, адже найбезтурботніші ваші роки залишились позаду. Життя буде ставити перед вами багато знаків запитань, але поряд вже будуть інші люди. Більше життєвих ситуацій буде вже вирішувати самостійно. Таке воно доросле життя. Кожен з вас – це унікальна, неповторна особистість. Кожен з вас здатний відстояти свою думку і витримати будь-які випробування для досягнення успіху. Будьте гідними людської поваги та радуйте нас і батьків своїми досягненнями. У добру путь. Нехай вам щастить. Доброго дня, ми з України. Стефанія, мама, Стефанія, розквітає поле, мамо, на сирі. Заспівай мені, мамо, колисково, хочу ще почути твоє рідне слово. Мене спитають, з якої я країни, яке в мене коріння і де земля моя. Гордістю скажу, що родом з України, найкращий в світі, це точно знаю я. Я саме з України, що буде процвітати, з тієї, що ніколи на землю не впаде. З країни, яка вміє лише перемагати, такої більш країни не знайдете ніде. Ми з України, і це звучить гордо. Цей букет миру від учнів 9 класу Дерев'янської гімназії для тебе, моя Україна. Україна, ти зможеш. Ми зможемо. Зможемо довести всьому світові і самі собі в черговий раз, що гідність, мудрість, щирість, мужність, сердечність – все це ти, Україна, все це ми, українці. І ти, у кого Україна в серці, з любов'ю і повагою. Україна – це безкрайні степи та мальовничі гори, мамині колискові, калина в саду, то поля в маковому полі, то родючі чорноземи. А ще Україна – це древній Київ, мудрі літописці, дзвін козацьких шабель, свист гайдамаків, стоїн кліпака на панському дворі, заграви революції, довгоочікувана незалежність. Міцні, Україна, процвітай, нехай щасливий буде твій народ, незалежна ти. Не забувай горду ходою завжди йти вперед, нехай розвіє вітер над тобою хмари грозові, чорні, як ніч. Нехай мир буде, радість і спокій, а біди й печаль нехай йдуть геть. Хай у вашому серці живе вогонь шевченківської любові до рідного краю, до України. Країни гір і степів, країни блакитних річок і золотих ланів, країни вічних пралісів і безкраїх морів. Хай буде мир у вашій душі, мир у домівках, мир у класних родинах, мир в Україні, мир у цілому світі. А цей букет духмяним травневим запахом українських квітів принесе у ваш дім щастя і добро. Порозуміння та згуртованість, мир та любов. Любі учні, шановні вчителі та батьки, ось і закінчився ще один навчальний рік. Цей рік для нас був складним. Хочеться вам побажати мужності й сили, терпіння і найбільше всього це мирного неба нам над головами. Я знаю, ми переможемо, тому що хоч і наша Україна молода держава, але вона сильна і незламна. Україно, багато лиха довелося тобі пережити, і зараз для тебе настали дуже складні часи. Але ти сильна, правда на твоєму боці, і ти обов'язково переможеш. Ти повинна жити заради майбутнього своїх маленьких українців.
любі мої майже п'ятикласники. Мені дуже шкода, що в ваше дитинство увірвалася війна. Але не дивлячись ні на що, я вам бажаю залишатися ж такими щирими, безпосередніми, добрими і світлими. Не підводьте своїх батьків, ростіть гарними людьми. Я дуже хочу вами пишатися. Миру вам, мої хороші. Повернемось до школи і про війну більш не почуємо.